До вас телефонують так звані працівники банку чи його служби безпеки і випитують персональні дані. Сміливо кладіть слухавку, вас намагаються ошукати. Банк ніколи не буде телефонувати своїм клієнтам для уточнення будь-яких персональних даних. За будь-яких причин, навіть якщо це до вас зателефонують і скажуть, що у вас хочуть нібито зняти кошти, і для того, щоб її заблокувати, потрібно щось уточнити. Якщо потрібно щось і уточнити, то працівник банку запросить у найближче відділення. Саме у згаданий спосіб лише за останній тиждень шахраї збагатилися на 60 тисяч гривень з карток жителів Хмельниччини. А ще полюбляють зловмисники грати на людських почуттях. Злочинець виборочно здійснює дзвінок до особи, повідомляє їй, що ваша людина, ваш близький родич, син, дочка, чоловік знаходиться в правоохоронній системі і, даючи реквізити тої чи іншої певної банківської картки з метою звільнення в подальшому особи від відповідальності, вказують суму, яку необхідно перерахувати на дану картку, що потерпілий, в принципі, в більшості випадків, майже 90 випадків, такі операції проводять. У таких ситуаціях найкраще зберігати спокій та міркувати розважливо. Насамперед необхідно, не потрібно боятися, наберіть своїх близьких, наберіть рідних, наберіть тих людей, які можуть знати, де знаходиться ваша близька людина, за яку телефонували, і все-таки з'ясувати необхідно оті всі нюанси, а не йти до банкомата і перераховувати їм кошти. Якщо є такий дзвінок телефонний, необхідно звернутися, набрати просто 102 до будь-якого територіального підрозділу. Часто зловмисники знаходять своїх жертв в інтернеті під час купівлі чи продажу товарів або ж у сумнівних акціях. Злочини такі зазвичай розкрити дуже важко, тому слід не втрачати пильність та берегти свої персональні дані як зіницю ока.